Одинока матір, він мовчки впав, отерпли зорі строгі, страждання опустилось на лице, і краяв темінь перед смертний стогін, безпомічний і гострий, мов ланцет. Його вже не було, а ненависть стожала, мечами помсти рвалася у світ, бо поруч з ним прострелені лежали твоя любов, твої 17 літ. Життя тріумфувало у двобої, життя крізь смерть утвердило себе, і стала ти в 17 літ вдовою, хоч наречений твій ще й не зустрів тебе. Росли роки, росло твоє чекання, печаль смоктала радощі твої, і над твоїм розстріляним коханням безглуздо реготали солов'ї. Та право материнства за тобою, і син в колисці пісню наслухав, хай вузьколобі звуть його ганьбою, але це міре пасенком гріха, нехай духовні покидьки й заброди байстрям, безбатченком назвуть твоє дитя. Найтяжчий злочин – вкрасти у народу тобі довірене життя. Мадонно мого часу, над тобою палають німби муки і скорбот, і подвиг твій, обпечений ганьбою, благословив розстріляний народ.